Привіт, друзі! Ми спілка вільних журналістів «Природа над усе» із «Зоокоти Рекордс» представляємо вам нашу нову пісню, яка присвячена нашим ЗМІ та їхній об'єктивності. Ми започатковуємо флешмоб. Ми хотіли б, щоб кожен з вас, бажаючий, записав подібну пісню, виклав її на YouTube і надіслав 1+1 та всім іншим каналам, які ми щиро любимо. Акорди ми вкладаємо внизу відео. Так що приєднуйтесь. Поїхали! Сьогодні розкажем ми казочку вам, чому ми не вірим твоїм новинам. Бо коли лягнути, то був пацифіст, а вранці проснувся і вже екстреміст. Гроші, гроші, грошенята, так вас люблять наші зі. Тож міняйте на них правду, і у цьому і є плюси. Бувають у світі усякі дива, і правда у кожного також своя. Іначе то факти подали вони, та винні тільки одній стороні. Гроші, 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 м'ята, так просто куплять наші змі. Тож міняйте на них правду, і мої є плюси. На жаль, про жорстокі убивства тварин ти не дізнаєшся із жодних новин. З вами була Китя Соломія, я СВЖ «Природа над усе».